Першу в Україні 3D-книгу репрезентували у Тернополі. Працювала над нею група молодих ентузіастів. Їм знадобилося більше року, щоб реалізувати проект. Кажуть, розгорнувши книгу «Небесна сотня. Історія нескорених», читач зможе не лише зануритися у події Майдану, а й познайомитися ближче з 6 героями, яких втратила Тернопільщина. Книг про Євромайдан і героїв Небесної сотні написано немало. Щоб зберегти у пам'яті імена та історії хлопців, які поклали своє життя за нову європейську Україну. Однак Небесна сотня – історія нескорених – особливе видання. Це не лише перша в Україні 3D-книга, а й унікальна збірка, що познайомить читача ближче з кожним уродженцем нашого краю, який віддав життя на Майдані. Ми розуміли, що інформація вона обов'язково повинна бути живою. Ми знаємо, що вже є дуже багато книг, виданих про Небесну сотню, і, на жаль, не вся інформація є правдива. Тому для нас було важливо по можливості поспілкуватися з батьками, родичами і дізнатися інформацію про хлопців, яких ми написали, такою, якою вона була. І я дуже вдячна батькам, що погодились з нами зустрітися. Знаю, для вас це був дуже важкий досвід. І я перепрошую, що ми змусили вас пройти цей шлях ще раз. Я знаю, що вам було дуже боляче згадувати. У книзі 100 сторінок. Написали їх волонтери, які спілкувалися із рідними і близькими друзями героїв. Серед них Ірина Григоринська. Дівчина-землячка Устима Голоднюка. Героя раніше не знала, але для неї стало особистою метою розповісти про життя Устима. Для цього спілкувалися з його друзями, рідними. Найбільш особливою була зустріч із мамою. Устимова мама мені розповіла його життя, якщо не по днях, то по роках точно. Вона мені розповіла, чим він хворів, що любив, чим захоплювався, його мрії і плани. Вона мені, насправді, зустріч з мамою мені дуже багато дала. Після цього я поспілкувалася з ще однією людиною. Ця дівчина дійсно споріднена душа, тому що про такі речі, які говорили Устим з Івоною, так звали ту дівчину, говорять тільки з кимось дуже близьким. Ось так краплина за краплиною збирали учасники проекту інформацію про героїв Євромайдану. На презентації книги були рідні героїв Небесної сотні. Всі вони знайомі, адже за останній рік бачились немало, підтримують одне одного. Я, звичайно, за таку, що випустили молоді люди таку книжку, тому що потрібно знати всім. І теперішньому поколінню, і майбутнє про хлопці, які виросли на їхній землі. Устим жив як саме звичайна, так здається, звичайна людина, дитина, ріс, підростав. І, можливо, якісь такі моменти, комусь, можливо, воно цікаво, тому що я все рівно знаю, як воно було. А хтось, може, хоче ближче знати, то він не каже нічого такого поганого в його житті не було, він завжди робив правильні кроки, приймав правильні рішення. До речі, презентацію книги переносили через те, що молодь не могла зібрати кошти на її видання. Нині збірку можна придбати у великих книгарнях Тернополя. Вартість примірника – 150 гривень. Зібрані від реалізації кошти витратять на встановлення пам'ятника героям Небесної сотні у Тернополі.